На стаціонарному лікуванні досі перебувають 23 гірники із шахти Степова, що на Львівщині. Як відомо, 2 березня вони постраждали внаслідок вибуху метану. 8 гірників тоді загинуло. На сьогодні вже створена і працює спеціальна державна комісія. Саме її експерти повинні встановити причини трагедії та коло винуватців. Зокрема, спробують дізнатися, із яким обладнанням доводилось працювати гірникам та ряд інших моментів, що могли спричинити вибух. Яким чином замість 450 кубів повітря, яке повинно було знаходитися в шахті, було і подавалося тільки 120? Яким чином була погоджена схема такого провітрювання? Яким чином саме була здійснена схема такого провітрювання? Чому саме не спрацювала система УТАС, яка повинна була повістити і безпосередньо вивезти людей з шахти? Окрім того, сім'ям загиблих шахтарів почали виплачувати компенсацію. На сьогодні вже виплатили по 100 тисяч гривень кожній сім'ї. Отримають допомогу і родини потерпілих. Поки що мова йде про суму від 20 до 60 тисяч гривень. Загалом уряд вирішив виділити майже 6 мільйонів гривень для сімей загиблих та потерпілих шахтарів.